В даному відео ми подивимося, як можна відремонтувати полуось ГАЗ-24. Тут ми зрізали і болгаркою збили запірне кільце. От воно. Якби підрізали його гарно і збили. Тепер нам лишилося зняти підшипник. Це нелегка справа. В найкращому випадку було б добре мати зйомник і зйомником зняти цей підшипник. Але оскільки в нас його немає і коштів також немає, щоб на станцію з'їздити, то ми зробимо це самі. Я тут спеціально підклав планку дерев'яну, щоб не побити хвостовик, на якому є шліци, щоб їх не пошкодити. Якщо ми їх пошкодимо, то нам важко буде потім заставити назад на місце полуось нашу. Тепер ми підбиваємо по кругу, повністю по кругу, акуратно зробили, підбиваємо і так підшипник має йти. Ми це робимо акуратно, ми можемо навіть взяти тонше зробило і спочатку працювати тонше. І збираємо. Але вважаємо, щоб посадочне місце зубило не пошкоджувати. Об'ємо так по підшипнику, трохи з притиском. Тепер інша зубилка. Тепер ми підкладаємо так пластину і знову таку. Так. І ще трошки. Так. Тепер повісити пластину. Наш підшипничок злетів. Тепер ми знімаємо підшипник. Його прийдеться, він в принципі добрий, в хорошому стані ще. Його прийдеться гарно промити і все. Тут у нас є ще кільце. Оце кільце зверху є такий сальник. Ми зараз подивимося, в якому стані. Цей сальник з войлочний такий сальничок, для того, щоб солідол не витікав з підшипників назовні і не попадали порохи всередину. Ми подивимося, можливо, його також прийдеться замінити. Ось такий у нас ремонт. Сальник, видно, він погано забитий тут, вже зношений. Пускати буде. Його прийдеться замінити все ж таки. Воно не витягується, треба випресовувати. Ми цього не будемо. Випресовувати ці шпилечки потрібно для того, ці болти, щоб витягнути цей корпус сальника. Ми не будемо. Ми ще єдине, що ми можемо зняти цей. Це топлений кільцем, звичайно. Зараз знімемо це кілечком.
просолимо. Витягнемо спеціальничок. От видно, що він войлочний. Ну, тут трохи не вистачає. Можливо, подивимося, може знайдемо якусь альтернативу йому. Не знати, чи вдасться заміну тут помити. Можливо, альтернативу не йдеться помити. Такий кусочок мордочка. Опа. Так у нас все виглядає. Така пластина тут. І вайлок. Все, полуось у нас розібрано. Підшипник обміняємо і все. Тут далі немає сенсу розбирати. Отут. Посадкове місце ми